Цьогоріч на ремонт дорожнього покриття Рівненська обласна влада виділила близько 100 мільйонів гривень. І хоча кошти є, проте які дороги ремонтувати, чиновники поки що не знають. Викликано це тим, що сільські та районні ради не поспішають подати відповідну документацію. Можновладці закликають не гаяти часу і визначитися з переліком доріг, які сьогодні потребують ремонту. А якщо цього не зроблять найближчим часом, ризикують залишитися біля розбитого корита. Ті дороги, які є документація, ми вже приступили робити і повним ходом їх робимо. Орієнтовано, якщо від поступлення тих надходжень, які надійшли на сьогоднішній день, процентів 30 дорог вже виконано. Близько 20 мільйонів гривень, які надійшли в область державного бюджету, планують витратити на ремонт навчальних закладів. Проте, за словами головного будівельника Рівненщини Юрія Сідлецького, знадобляться їх кошти з обласного бюджетку розвитку. А це близько 19 мільйонів гривень. Витратити їх планують на ті об'єкти, які потребують першочергового втручання. Таких нині 25. Долбунівський район, будинок інтернату. От по вулиці 8 березня, потім в селі Дермань 2 з Долбунівського району, теж ми виділяємо 700 тисяч. Добудова і ввод в експлуатацію кінцевої цього року ми введемо у Богданівці піщеблок, бібліотеку, майстерню, утеплення, ремонт криші. Зокрема, Калинівська школа, яка постраждала внаслідок буревію, отримує 224 тисячі гривень. Проте цього недостатньо, щоб залатати діри в даху, тому що близько 500 тисяч гривень на ремонт навчального закладу перерахують з коштів, які до того планувалось витратити на Гощанську лікарню. Чимало грошей потрібно і для реконструкції покрівлі обласного будинку дитини. В місті Рівному є будинок дитини, який сьогодні потребує термінового втручання. Чому? Тому що напряму з криші попадає в кімнати до дітей вода. Сьогодні діти там не можуть існувати. Голова бюджетної комісії Олексій Кособуцький стверджує, що цьогоріч кошти з державної казни Рівненщина отримує за планом. Затримка виникає лише з фінансуванням реалізації програми соціально-економічного розвитку. Загалом цьогоріч за рахунок коштів субвенції з державного бюджету рівненські чиновники планують відремонтувати більше ніж 1000 зруйнованих ділянок доріг та привести до ладу ті навчальні заклади, які цього потребують. Юлія Бублей, Максим Бек, випуск новин.